росіянці пишуть, що вже суджа контролюється. І більше того, є вже розповіді іноземних аналітиків, точніше видання «Вашингтон Пост». Воно нібито поспілкувалося, от я обожнюю ці історії, нібито поспілкувалося з анонімними джерелами в Офісі Президента, типу з кимось навіть зрадників в голові Офісу Президента, про те, що українці контролюють... Україна контролює газовимірювальну станцію Суджа, а ця газовимірювальна станція, вона безпосередньо контролює постачання газу до Європейського Союзу. І метою є шантаж Європейського Союзу, що Київ може мати на меті припинення постачання російського газу до Європи, використовуючи це як важіль впливу. Ще 7 серпня заявляли російські блогери про те, що це відбулося, але офіційного ж підтвердження немає.